Очікувані прогнозні показники посольства виправдалися. Станом на 19:30 ми маємо 570 виборців, які змогли реалізувати конституційне право, обрати новий парламент. Тому всі з бадьорим настроєм в вишиванках прибували з різних куточків країни. Посольство забезпечило виконання своєї роботи, надало відповідні приміщення. Жодних ексцесів, ніяких інцидентів у нас не відбулося. Погода цьому пасувала, всі задоволені.